41-річний чоловік травмований. Росіяни вдруге за сьогодні атакували Одрадокам'янку, повідомили у Херсонській ОВА. У постраждалого поранення голови та ніг. Зараз він у медзакладі. Також у військовій обласній адміністрації повідомили, що через російський невідомий вибуховий предмет постраждав місцевий житель. У лісосмузі біля Береслава 34-річний чоловік знайшов невідомий предмет. Коли він взяв його, боєприпас детонував. У постраждалого ампутували руку. В окупованій Новій Каховці на Херсонщині чули вибухи. Над містом сильне задимлення. Місцеві жителі інформують, що гучно було за кладовищем в районі дач. Деякі телеграм-канали пишуть, що, ймовірно, детонували боєкомплекти армії РФ. Окупаційна так звана влада міста бавовну не коментувала. У Румунії після нової атаки РФ на Україну знову виявили уламки дрона. Вони впали за 14 кілометрів від кордону, в районі населених пунктів Нуферу і Вікторія. Частини БПЛА розкидані на площі в кілька десятків метрів. Спецгрупа прибула на місце інциденту, щоб забрати уламки на експертизу. Варто відзначити, вночі румуни, які живуть у прикордонних селах Тульчинського повіту, отримали сповіщення про можливе падіння деяких об'єктів. Близько опівночі їм надійшли подібні смс. Це сталося якраз під час нічної атаки дронів на Одещину. Нагадаю, раніше стало відомо, що в Румунії почали будувати укриття для жителів сіл над Дунаєм. Зокрема, йдеться про село Плауру з населенням лише кілька десятків людей. Воно розташоване навпроти українського Ізмаїла. Саме там вперше Румунія зафіксувала падіння уламків російських безпілотників, якими загарбники атакували Одещину. Відключень електроенергії з 1 жовтня не буде. Міненерго повідомляє, що нині триває наймасштабніша ремонтна кампанія на об'єктах енергетики. Електроенергетична, вугільна та нафтогазова галузі посилено готуються до нового опалювального сезону. Інформація про нібито впровадження аварійних відключень світла в Україні – це фейк. Наразі електроенергії, яку виробили українські станції, достатньо для забезпечення потреб споживачів, наголосили у відомстві. Відключення можуть застосувати виключно у разі обстрілів та пошкодження енергетичного обладнання, зауважили у Центрі протидії дезінформації РНБО. Вишукував місця розташування ППО. СБУ затримала російського агента, який шукав розвіддані в особистих смартфонах військових ЗСУ. Згодом виявилося, що зловмисник також підпрацьовував коригувальником. Як повідомляє Служба безпеки, щоб здобути розвідінформацію, одесит намагався зламати телефон своєї знайомої, української військової, чоловік якої є комбатом-артилеристом ЗСУ на Східному фронті. Жінка приїхала в Одесу з Краматорська, щоб провідати своїх близьких. Дізнавшись, що вона служить у ЗСУ, фігурант чекав від спецслужб РФ інструкцію, як зламати гаджет захисниці. У ході слідства СБУ зафіксували причетність фігуранта до збору розвідданих про переміщення систем ППО на Одещині. Зраднику загрожує до 8 років тюрми. Слідство триває. 11 прочан-хасидів прибули в Умань на Черкащині на свято Рога Шана. Голова Уманської районної військової адміністрації Ігор Миклащук заявив, що загалом очікується до 30 тисяч прочан. Також він запевнив, у місті все спокійно. Нагадаю, цьогоріч свято початку Нового року для усіх, хто сповідує юдаїзм, відзначають 15 вересня, тобто у п'ятницю. Торік, попри війну, на святкування Рога Шана до Умані прибули 29 тисяч хасидів. Очільник української розвідки Кирило Буданов подав документи до аспірантури. Журналісти Суспільного помітили його у списках вступників в Острозьку академію на спеціальність політологія. Ректор навчального закладу Ігор Пасічник підтвердив цю інформацію. Буданов перший у рейтинговій таблиці. Варто відзначити, наказу про зарахування ще немає. Це лише рейтинг тих, хто допущений до аспірантури. Володимир Зеленський найближчим часом зустрінеться з Анджеєм Дудою. Про можливу зустріч лідерів повідомив глава канцелярії польського президента Павло Шрот. Ймовірно, український лідер проведе зустріч з польським колегою на тлі напруженості між Україною та Польщею через рішення Варшави щодо українського зерна. Нагадаю, раніше прем'єр-міністр країни Матео Моровецький заявив, що Польща продовжить ембарго на українське зерно і після 15 вересня рішення Єврокомісії на це не вплине. Мовляв, неконтрольований агроімпорт розхитує польський ринок.